Сьогодні поговоримо про Go. Це нова мова програмування від Google. Я розкажу, чому вона крокує, певно розвивається, набирає популярність. По різним оцінкам входить в топ-10 найпопулярніших мов програмування. Про мене, мене звати Сергій, я працюю на логіці, маю 6 років досвіду розробки, в основному бекенд, більшості Java, тому були порівняння з Java. І мав нагоду розробляти на Go один проєкт, повністю з нуля до продакшена на протязі року, і розкажу про свій досвід трошки пізніше. Сьогодні поговоримо про те, чому Go. Чому він не схожий ні на C, ні на Java, ні на які інші мови, про хомячків, про ідеологію Go, про ідеоматичний Go, як то кажуть, основні ідеї мови, найсмачніша фішка – це конкуренці, тулінг і ті граблі, на які я наступив під час ознайомлення з цією мовою, я думаю, багато хто наступає на ті самі граблі. Go, або ще, як його називають, Golang. Тобто, якщо шукати в Гуглі якісь питання стосовно Go, то краще казати Golang. Це така чисто процедурна мова, опенсорсна, причому опенсорс так зашитий в саму архітектуру, потім покажу як. Зі статичною типізацією, а точніше з ткачиною типізацією, так на Вікіпедії смішно написано. Качина типізація – це такий підвид динамічної типізації, яка каже, що якщо об'єкт реалізує інтерфейс, це означає, що він містить всі методи цього інтерфейсу, незалежно від зв'язків і ієрархії. І, або іншими словами, якщо воно виглядає як качка, плаває як качка, крекає як качка, то воно, напевно, є качка. На практиці це означає, що у нас немає явного зв'язку реалізації інтерфейсу, такої лінковки немає, немає слова implements. Теж, в принципі, на практиці потім покажу. Конкуренці модель, вона основана на CSP, Communication Processing, Sequential Processes. Про цю модель теж поясню трошки пізніше, більш детальніше. Робота з пам'яттю досить полегшена за рахунок garbage collector. Вона створена в Гуглі десь в районі 2007 року людьми, які працювали над Unix, Unicode, всяким таким. Вона компільована, має два компілятора. GC – це такий оригінальний компілятор, який був спочатку, і потім ще додався GCC Go з більшою кількістю оптимізацій, підтримкою більшої кількості процесорів. Запускається на основних платформах, в принципі, все, що нам потрібно. Підтримується. Чому Google вирішив придумати нову мову? Ну, вони кажуть, що їхня мотивація була створити мову без сюрпризів, ефективну, безпечну, з підтримкою паралелізації, але простої паралелізації, з можливістю легко масштабуватись і швидкий цикл розробки. Тобто, щоб люди могли взяти, пікапнути цю мову, стати ефективними вже тут і зараз, відразу. Няшний маскот. Зараз покажу. Сам Google використовує Go активно в себе. Вже на протязі довгого часу, в першу чергу, це Kubernetes. Все, що навколо оркестрації, контейнеризації, зазвичай написано на Go, не тільки в Google. Також в них є проксі, написані на Go, download.google.com написаний на Go, також в них є якісь там MySQL-балансери, написані на Go, вже запускаються на продакшені. Крім самого Google, багато велика компанія, це маленький список тих, хто вже зараз використовує Go на продакшені. Їх набагато більше. Це теж маленький список тих продуктів, які я знаю, написані на Go. Docker, все, що навколо Docker, CoreOS, вся ця контейнеризація, вся ця історія, вона зазвичай пов'язана з Go.
є бази даних, написані на Go, InfluxDB, знаю, написано на Go. Bolt, ще є така NoSQL база даних, написана на Go. Серед Discovery, DCT Console, теж написано на Go. Я знаю, що в Datadog бекенд написано на Go. Line — це текстовий едітор, у нього бекенд написано на Go. Все, в списку, в принципі, можна зрозуміти, що основні місця застосування Go — це клаудні мережеві сервіси, всякі роутери, проксі, балансери, розподілені бази даних або сервіси, всяка внутрішня інфраструктура, також можна писати мікросервіси, є щось, якісь фреймворки для цього навіть. В Go немає якби таких явних фреймворків, як ми розуміємо, наприклад, Java, там Spring або щось таке, але є якісь набір бібліотек, які організовані якось разом, і можна це назвати фреймворком, умовно. Загалом, все, що навколо контейнеризації, оркестрації, зазвичай написано на Go. І досить легко робити всякі командлайнові тузи, навіть легше, ніж на Python, мені здається. Маскот — це такий хомячок і... Гофер. Гофер, окей. Гофер. Це інший звір. Добре. Ага. Є різниця, так? Звісно. Добре. Уточнення маленьке від Івана. Маскот Гофер. Його намалювала жінка Роба Пайка, одного з основних розробників Go. І чому саме Гофер? Я думаю, так, очевидно, що вона змальовувала його з натури. Взагалі, Роб Пайк — це основний ідеолог Go, один з основних розробників Go. І він такий має свої погляди на те, як має розвиватись мова. І багато людей, які приходять на Go з інших мов, вони часто запитують про фічі, які вони знають з цих мов, там, чому немає цього або чому немає того. І Роб Пайк їм відповідає, те, що ці фічі, вони не належать до Go та, чи його ідеології. І додавання цих фіч, воно не зробить Go краще, воно зробить його тільки більшим. І таким чином Go не стане цікавішим, він перестане бути таким інакшим. І тому з версії 1 мова зафіксована, тобто немає, не відбувається якихось великих синтаксичних змін. І це добре, тому що у нас є зворотня сумісність автоматично. І такий погляд Роба на цю всю історію. Взагалі мова знаходиться в активному розвитку зараз. Наприклад, це скрін з GitHub за листопад. Там весь source code мови знаходиться на GitHub. Там ми бачимо, що активно ведеться девелопмент, багато комітів закриваються якісь. Тікети відкриваються і так далі. Але ця розробка, вона ведеться в основному в плані оптимізації роботи компілятора, оптимізації роботи garbage collector, тобто покращується сам перформанс. Не змінюється сама мова, тобто фічі мови, синтаксис мови, він залишається таким сталим, але відбувається деяка робота по оптимізації і розширенню стандартної бібліотеки, наприклад. Ось, наприклад, графік залежності паузи garbage collector від розміру хіпу. І взагалі в Go на перших версіях була така проблема, що могли бути паузи stop the world до сотень мілісекунд, але вони з часом це оптимізували, і ми бачимо, що тут Go 1.6 вже десятки мілісекунд, а потім вони ще далі оптимізували, тобто ще краще став перформанс. Зараз я поясню якісь основні концепції Go, якісь відмінності, тому що весь синтаксис пояснювати у мене часу немає, презентація трошки не про те, але поясню якісь такі відмінності від інших C-подібних мов. І перше, що потрібно тримати в голові завжди, те, що все передається по вели Go. І це важливо, тобто на це треба вважати. Всі знають різницю PSB reference, PSB value, сподіваюся, це не треба пояснювати. Cool. Основні елементи Go — це, звичайно, у нас є типи,
У нас є функції, методи, причому функції як first-class citizen можна передавати, якщо потрібно, і інтерфейси, і структури, це щось подібне на класи, не зовсім є пекеджі, окремі є елементи для concurrency і швидка компіляція. Триває секунди, зручний тулінг навколо цього всього. Все це на практиці просте і зручне в користуванні. По типам ніяких сюрпризів підтримуються всі необхідні типи. Є вбудована підтримка Unicode відразу, є підтримка комплексних чисел з коробки. Трошки синтаксис покажу. Наприклад, для того, щоб об'явити зміну, ми пишемо var, назву зміну і її тип. Тобто у нас завжди тип буде після назви зміни. В об'явленні методів, в класі і так далі. І для того, щоб це ми об'являємо просто зміну таким чином, але крім такого об'явлення існує ще такий так званий short variable declaration. Оцей синтаксис дві крапки дорівнює. Це означає, що ми одночасно об'являємо зміну і створюємо її. Тобто ми не вказуємо її тип, та? Окей. Але компілятор достатньо розумний, щоб вивести його тип, тобто він зрозуміє, що тут скоріше за все int, і тип k буде виведений як int. Але ми ніде його не вказуємо, тобто комп'ятор сам це розуміє. І відповідно, наприклад, тип C буде там boolean, Python, boolean, Java буде string. Тобто комп'ятор достатньо розумний, щоб це розібрати. Отак у нас об'являється функція, func, назва функції, і в дужках типи, які повертаються з функції. І одразу ще тут показую таку особливість, що у нас є multiple return, тобто функція може повернути там одне або кілька значень, може нічого не повернути, звичайно. Але цей multiple return, він працює наступним чином, тобто ми визиваємо функцію і асайнуємо її до двох змінних. В принципі, зручно, так, в Python теж таке є. Але тут такий нюанс, що не використані змінні або імпорти compilation error. І це трохи збивало мене на початках, там, коли йде якийсь активний девелопмент, і там потрібно швидко щось запустити, а воно запускається, бо в мене помилка компіляції. Він не використав імпорт, або ще щось таке. Але ну, потім звикаєш до цього всього. І, в принципі, для того, щоб цього уникнути, ми можемо використовувати underscore. Тобто, якщо, наприклад, далі по флову програми ми ось не використовуємо якусь зміну там, першу або другу, то ми можемо її замінити на underscore, тобто сказати, це ігнорувати. Тобто ми зацікавлені там тільки в другій зміні або в третій. А там перші дві пропустити, то ми просто вказуємо underscore для того, щоб компілятор не матюкався нам на unused variable. Так? Масив. Це звичайний масив, до якого ми всі звикли в програмуванні, має фіксований розмір, об'являється наступним чином variable, пишемо назву, розмір масива і тип елементів, які в нього кладуться. Робота з ним доволі проста, звернення по індексу. Нічого такого, ніяких сюрпризів тут немає. Але Go, зазвичай, 90% часу ми не використовуємо array, ми використовуємо слайси. І слайс – це такий динамічний view на елементи масиву. Тобто його структура ось показана ось тут схематично, така простенька структурка. Має референс на якийсь underlying array, має довжину і capacity. І має схожий синтаксис для об'явлення, так? Тобто тільки так само, як в array, тільки немає розміру. Тобто немає вказання на розмір, немає фіксованого розміру. І коли ми об'являємо, наприклад, слайс ось таким чином через var, то у нас буде створений отакий наступний об'єкт, і референсу на underlying array немає, тобто у нас буде new. І будь-яке звернення до елементів цього слайсу, воно... Так, буду старатися. Окей. Тобто будь-яке звернення до елементів цього слайсу, воно буде результувати в nil pointer exception, nil pointer error.
І, в принципі, для того, щоб проініціалізувати це array, використовується трошки інших синтаксис, використовується будована функція make. Тобто, якщо ми хочемо створити слайс і відразу його проініціалізувати, тобто проініціалізувати той array, який цей слайс буде використовувати, та, то ми використовуємо будовану функцію make. Тобто, з допомогою make можемо створювати будь-які складні типи в Go. Це така будована функція, тобто ми передаємо їм тип, який ми хочемо побудувати, і якісь параметри для конструювання. Так? Тобто, наприклад, в цьому випадку ми хочемо створити слайс з розміром 5. Відповідно, він нам створить слайс, проініціалізує array довжиною 5 елементів, та, і одразу ми маємо референс на цей array. Це яка зелена петілька чи фіолетова розмір слайс? Розмір len 5, а capacity це типу скільки. А, сорі. Capacity це скільки взагалі може вмістити array, так, але це довжина. Тобто, якщо у нас там довжина може бути в деяких моментах менше, ніж capacity. То, це такий, зараз покажу, інший спосіб створення array. Відповідно, створюючи таким чином array через make, ми вже можемо відразу працювати, звертатися там по індексу до елементів. Все досить просто. І коли ми кажемо, що slice – це view на array, то ми можемо мати один array і мати на нього кілька слайсів. Наприклад, тут у нас створюється цей array, так, розміру 5. І ми на нього створюємо слайс, тобто ми на нього створюємо view, такий референс, починаючи з другого елементу до четвертого. Тобто цих слайсів ми на один array можемо створювати багато, не один. І тут важливо відмітити, що створюючи кілька слайсів на один той самий array, коли ми робимо зміни в array через якийсь один слайс, всі інші слайси будуть отримувати зміни. Тому що ну, вони всі пойнтять на один array. Так? І це може бути сюрпризом в деяких ситуаціях, тому потрібно це тримати в голові теж. Так, ось таким чином, наприклад, можна ще інакше створити слайс. Тобто тут створюється слайс стрінгів, так, і відразу ініціалізуються якісь значення. Ну і для того, щоб скопіювати з один слайс в інший, там значення знову слайс в інший, ми використовуємо будовану функцію copy. Для того, щоб додати якісь значення до слайсу, ми використовуємо будовану функцію append. Передаємо йому сам слайс і обов'язково робимо реасайн, тому що append він розумний, він автоматично розширить underline array, та, в той array, на який слайс, якщо там його довжина нам недостатня. І нам відповідно потрібно зробити новий референс на слайс. Мапи теж в основному будуються з допомогою будованої функції make. Це зручно, тому що у нас відразу відбувається ініціалізація. І для того, щоб звернутися до елементів мапи, використовуємо наступний синтаксис, просто вказуємо там ключ, там, для того, щоб покласти значення. Можемо дістати значення по ключу, для того, щоб видалити, там теж використовуємо будовану функцію delete. І для того, щоб одночасно дістати елемент з мапи і перевірити, чи він там дійсно є, чи він там був, використовується наступний синтаксис. Тобто ми можемо зробити це саме get, але посайнити дві зміни. Тобто перше у нас underscore заігнорений, але там буде просто value, яке лежить по цьому ключу. Так? А друге – це boolean flag, який показує, чи дійсно був присутній value по цьому ключу в мапі, чи не був. Тому що коли ми по ключу не маємо ніякого значення, нам принесеться дефолтне значення для цього типу. Тобто для інта нам принесеться 0, для booleana нам принесеться false, там для структур нам принесеться якийсь nil. І для того, щоб нам дійсно перевірити, чи це був 0 по цьому ключу, чи там не було нічого, нам потрібно використовувати оцей
Оцей синтаксис. Окей, та, що перевірю таке. Та, звичайно, ну, тобто, ключом може бути будь-що, і стрінг у них кейс-сенситів, відповідно. Та. І та. Не будь-що. Мапа і слайс не може бути ключом мапи. Мапа і слайс. А, окей. Добре. Структури, які містять. Так, звичайно. Бути. Звичайно. Окей. Можна по слайсу ще питання? Так. Коли ми там append робили, то у нас вже новий буде слайс. Тобто я можу не переживати відносно там мітабіліті. Так. Так. Дякую. Ми додаємо новий ключ, як ініціалізується значення ключу? Ну ми ось в мапі, так. Тобто... Ми додаємо ключ, ми, скажімо, не знаємо, чи значення ще немає. Ми хочемо слово складати, шукати слово. Знайшли, нам треба після того проініціалізувати. Воно ніяк не проініціалізується. Тобто, якщо у нас немає по ключу нічого, у нас там нічого немає. Повернеться дефолтне значення для цього типу. Так? Якщо ви хочете щось покласти, то викладіть. А яке дефолтне значення? Дефолтне значення залежить від типу. Тобто для інта це 0. Що у нас ясно, що у нас. Так, що у нас є типом вели. Питання в тому, що. Там, ну, яким чином можна спочатку в мапі забити всі ключі, а потім наповнювати їх значення? Можна, тобто робити тобто зараз ітеруємося по мапі, наприклад, так. А ми можемо зробити якийсь інший for там з... Тобто ще нема по чому ітерувати, ага. Пуста мапа, і ми так. Потрібно заповнити її ключами без значень. Без значень. Можна валювати? Так, ми можемо пройтися в рейнджі і покласти просто... Щось покласти, так. Так, для того, щоб проітеруватись по мапі, використовуємо range. Тобто range повертає нам одночасно ключ значення. І для того, щоб відразу зробити створення ініціалізації зі значенням, використовується наступний синтекс з такими фігурними дужками. Одразу вказуємо і ключ значення. Інтерфейс. Go — це теж проста ідея. В нас є просто набір методів. Наприклад, інтерфейс стандартної бібліотеки Go, reader, так, у нього є один метод read, який повертає там, якісь нетове значення і error, якщо відбувся якийсь error. Про error handling поговоримо пізніше. І наступним чином у нас виконується визов цього методу на якісь імплементації. Так? Відповідно, якщо ми не зацікавлені там, в кількості, там, скільки ліній коду там, чи скільки байтів ми прочитали, то ми можемо заігнорувати. Там. Ми зацікавлені, наприклад, тільки в тому, чи у нас виконався ерор, чи не виконався ерор по результату операції. І ще один важливий момент – в Go case matters. Тобто, оце те, що у нас метод з великої букви, так? Бо назва інтерфейсу з великої букви, це означає, що він публічний, тобто він експортується з пекеджу, тобто всі інші пекеджі будуть його бачити. Якщо він lowercase, це означає, що він private, тобто тільки всередині пекеджу він буде видимий. Відповідно, в Go немає там, таких кейвордів, там private, protected, все оформлюється за допомогою там, lowercase, uppercase. Тобто якщо зміна uppercase, вона публічна, lowercase, вона там private. Окей? Структурка, теж проста ідея, у нас є набір даних і опціонально з якоюсь поведінкою. Тобто у нас з'являється так type, назва, struct і пишеться просто набір полів, які містяться в цій структурці. І наступним чином створюється інстанс цієї структури за допомогою теж такого literal, за допомогою фігурних дужок. В принципі, назви полів передавати при конструкції не обов'язково, ми можемо просто через кому передати там два стрінга. Так. Але бажано це все-таки робити для того, щоб була більш явна читабельність. Я розумію, що ідея вона автоматично нам підсунеться в стрінг. Тобто, якщо ми будемо ініціалізувати структури без назв філдів, якщо ми додамо новий філд, вона буде compilation error, бо він не буде відповідності. Uh-huh. А якщо ми будемо іменовані використовувати, то при додаванні нового філда там буде default value. І нам не потрібно усюди ініціалізацію приписувати. Так, так. Тут у нас завжди є якийсь default value, так.
і ну, це зручно. Крім того, на структурку можна ще навішати теги або анотації, можна так назвати. Це такий вид метаінформації, яка нам щось каже про дані, як працювати з даними. І, звичайно, це використовується там для серіалізації, десерізації, але не обов'язково. Тобто, ось приклад саме типовий, як нам замапити якусь структурку на JSON, тобто сказати, як ці дані будуть серіалізуватись або десерізуватись JSON і навпаки. І ми можемо навішати там кілька namespace-ів, навіть можемо створити свій namespace для тегів. Тобто, ось таким чином у нас одна структурка буде працювати там, серіалізуватись і в JSON, і в XML. Але один нюанс, що ця стрінга магічна, яка тут йде, та, в кавичках, а вона ніяк не перевіряється компілятором. Тобто, якщо ми тут зробимо якусь помилку, якийсь неправильний синтекс зробимо, то у нас не буде ніякого compilation error, і воно вилетить у нас десь там в рантаймі, або не вилетить, як повезе. Поінтери. Старі добрі поінтери C, але трошки простіше. Використовуються в Go, досить активно. Для створення використовується ampersand. Так. Тобто ось у нас є зміни i, і для того, щоб створити поінтер на i, ми використовуємо ampersand, вказуємо на зміни. А для того, щоб дістати значення по поінтеру, ми використовуємо зірочку. Тобто та, наступним чином ми можемо вичитати або засетити нове значення по поінтеру. Також, крім того, що у нас є поля в структурі, ми можемо також об'явити якусь поведінку для структури. І це виконується за допомогою метод ресіверів, так званих. Тобто у нас, наприклад, є якась структурка сервер, так? І тут же в цьому ж файлі ми можемо об'явити просто таку функцію і перед назвою функції вказати тип і назву. І це називається оце ресівер. Тобто ми кажемо, що цей метод, його ресівером буде сервер. Так? І ресівером може бути або сам тип, або поінтер на тип. І це є різниця насправді. Зараз я на демо покажу різницю, але ну, ідея така, що якщо нам потрібно в методі там, мутувати якісь значення всередині структурки, так, то нам потрібно передавати поінтер. Якщо нам не потрібно мутувати, то ми можемо не передавати поінтер, використовувати просто метод ресівер. Зараз. Ось, наприклад, у нас тут є якийсь інтерфейс, так, з одним методом speak, який повертає string, там, public метод. І у нас є імплементація цього інтерфейсу. Тобто у нас є якась структурка, і у нас є функція з такою самою сигнатурою, як у нас в цьому інтерфейсі. Тобто вона називається speak, повертає string, та, але вона навішана за допомогою ресівера, навішана на цю структурку Rabbit. І у нас немає ніякого явної ссылки на Magical Animal, що Rabbit якось імплементує Animal, або якось має хоч якийсь зв'язок з Magical Animal. Але компілятор Go, він достатньо розумно, щоб зрозуміти, що ага, у нас сигнатура методів співпадає, і автоматично ми можемо використовувати цей Rabbit, та, як Magical Animal. Тобто ось ми створюємо слайс цих анімалів і додаємо туди відразу Rabbit, і на цих анімалах ми виконуємо метод speak, і у нас все працює. Та? Тобто це приклад тої самої качіної типізації, про яку ми говорили, та? Що у нас немає ніякої явної імплементації. Rabbit ніяк явно не імплементує Magical Animal, але просто достатньо того, що сигнатура методів співпадає. Наступний приклад, який я хотів показати, це у нас знову ж таки є структурка point. Є якісь два public поля xy, та? Є якісь private поле name. У нас є два методи. Один з методів ресівером на структурку, так, він змінює внутрішній стан цієї структурки, так, тобто мутує їх. І інший просто там повертає значення. Так. І
Якщо ми створюємо інстанс цього поінта, так? Причому не просто інстанс, а ми одразу поінтер на цей інстанс створюємо. Тобто тип X буде поінтер на поінт. Масло масляне, так? І ми хочемо промутувати цей поінт, тобто змінити внутрішній стан його, так? Ми звуємо метод scale, але печалька нічого не змінюється. Тобто через те, що scale, він об'явлений у нас на метод receiver у нього на сам тип просто, на point, то він отримує копію цього поінтера. Тобто є поінт, який є в мейні у нас, і на цей scale прийде його копія, ідентична. Вона там промутується, щось помножиться, зміниться його внутрішній стан, але оригінальний мейн, він цих змін не побачить, у нього буде своя копія поінта. Відповідно, для того, щоб у нас мутація відбулася, ми використовуємо pointer receiver тут. І тоді у нас відбувається та мутація, тут у нас скейлінг відбувся, ми промутували значення, тому що ми передали pointer і змінили значення вже по pointer'у в нашому мейні. І ще один приклад, такий маленький. Як в Go організований тестування? Тобто у нас, наприклад, є якийсь метод, індекс, там приймає два стрінга, вертає int. Неважливо, там, що відбувається. І для того, щоб створити юніт-тест, вони тут же в цьому ж пекеджі створюють такий самий ідентичний файл, тільки з underscore test. І в ньому об'являють тести. Ось наступну чину. Тобто там є якісь конкретні синтаксиси, сигнатури, по якій об'являються тести. Тобто спочатку у нас має бути з великої букви тест, потім назва тесту, тут будь-що може бути, так. Приймається цей ссылка на тестінг-об'єкт, такий внутрішній Go, і відбувається тестування, як нам подобається. Тобто, отут, наприклад, таке табличне тестування, коли у нас є кілька кейсів, і ми їх відразу про них пробігаємось і перевіряємо. Тобто ми об'являємо таку анонімну структурку відразу, і відразу ж її популятуємо якимось значенням. Тобто два аргументи і expected value, так? Пробігаємось по цій структурці в циклі for, range, виконуємо наш тестовий метод і перевіряємо, чи результат відповідає нашим сподіванням. Тести попадають в бінар? Ні, наскільки я знаю, ні, не попадають. Тобто, там взагалі з бінарниками цікаво. Але Hello World на Go, він важить там 2,5 метри. Які сервери, якісь простий? Так, але це саме тому, що Go, він такий, тобто він не має virtual machine, та він комплюється в машинний код. Відповідно, він тягне кусок рантайму з собою для того, щоб запуститися. Але йому не потрібні ніякі інші депенсії. Тобто ви, якщо скомпілювали під Mac свою програмку, ви принесли своєму другу, йому потрібно нічого ставити. Go йому не потрібно, він просто запускає і все працює. Окей. Це те, що з тестуванням. Тобто таким чином у нас табличне тестування таке, як в Spock, в Groovy, так, або параметризовані тести в Java. Це вже вшито, типу, в Go? Це так імплементується. Тобто вшито тут насправді тільки оцей метод виконання тестів, а от так його можна зробити. Тобто це не... Асерти є в Go? От якраз асерти? Асертів немає. І асерти я використовую сипаті ліпкою Testify. Тому що коли нема асертів, треба if, then, else, тобто писати. І, ну, це трохи незручно, але що поробиш. Яким рануються тести? Компілятором? Яким чином він до, наприклад, контент? Тут де там тести наші? Ось. Go тест просто. Тут у мене є ось встановлений Go. Go це командлайнова туза. Пишеться тест і назва тесту і пігнала. Тобто або назва пекеджу і все запускає. Ще якісь питання по демо? Як зручно жити з кешеною типізацією? В принципі, нормально, я не знаю. Тобто ідея, вона достатньо розумна, вона нам показує імплементацію по інтерфейсу. Не завжди, але показує. І в цілому,
Ну, не знаю, я ніяких сюрпризів неочікуваної якоїсь поведінки не отримував. Тобто... Тобто там можна помилитись просто в назві трохи метода і... нічого не отримати. Ну, у нас тоді compilation error буде, тобто у нас тоді нічого не запуститься. Відповідно, воно ж не в рантаймі, якби цей. Воно все на... Go старається на... під час компіляції зробити максимальну кількість перевірок. У нього є навіть такий race detector. Тобто, якщо у нас є якийсь конкуренці, і воно бачить, що явно у нас буде дедлок, воно навіть не запустить програму, скаже, чувак, тебе тут дедлок. А може там декілька методів підходити, а один просто не використовуватись? Не використовуватись, не визиватися, ти маєш на увазі. Там може. Він підходить під інтерфейс, так? Так. Він під... Воно підходить, але не використовується. Ну, і таким же самим чином там ще імплементується multiple satisfaction. Тобто у нас може бути багато інтерфейсів і один тип, два тому. Це запитання ще по тестуванню. Uh-huh. Тест і сам пакет, тобто і production код в одному пакеті. Так. Він виходить, може тестувати private method. Чи так, та, може. Тестувати private method? Ну, якби... Up to you. Тобто, хочеш тестуй, хоч не тестуй. Це вже питання ідеології. Це вже ти зі своєю тімкою будеш домовлятися. Окей, ще якісь питання? Можна зносити по виїзним пакетам? Ну, тоді в тебе, якщо в тебе буде інший пакет, ти не зможеш правити методи, доступитись до них, там щось замокати чи щось. Це підходить, тільки паблік. Можеш, можеш. Тесту можна собі окремо. Так, можеш тестувати, там якісь інтеграційні тести робити, майно. Давайте зразу по пекщі. Схожа ідея, як в Java, тобто вони існують для структуризації коду, і є системні, тобто вбудовані в Go, стандартна бібліотека, є локальні, це ті, що ми об'явили десь у нашому проєкті, і ремоутні, це, звичайно, якісь dependency, які ми імпортуємо, залежності якісь. І для того, щоб імпортнути ремоутний пекедж, пишемо повний шлях до репозиторію, де знаходиться source-код нашого пекеджу. Тобто, ось таким чином у нас, я би сказав, так зашитий open source. Тобто, ми об'являємо dependency, і dependency насправді це просто репозиторій, де лежить source код, co-source код. В цьому випадку це GitHub. Як менеджити версійність? Про це поговоримо пізніше. Є така проблема. І я то трошки детальніше розкажу, трошки пізніше. Я скачаю цю dependency. Чи лише те, що ти будеш використовувати свою? Наскільки я знаю, компілятор він буде тільки те, що ти використовуєш свою програму з собою, щоб ти. Тобто він скачує і під час компіляції додає. Компілює? Так, ми отримаємо якусь версію. Якщо ми після завтра в новому, у нас може бути нова версія. Інша версія, так, так. І якщо автор цієї dependency сьогодні напився, завтра прокинувся з будуна, видалив свій репозиторій на GitHub, то ви нічого не стягнете, у вас все поламається. Так. Ну, ви то, можливо, стягнете, тому що у вас є закешована версія, а якийсь новий девелопер там, чи CI, він не зможе запуститися, тому що нема такого репозиторія. Є така проблема, я потім поясню, як це вирішується, є така feature venturing. Але ось таким наступним чином, тобто є вбудована ця command-line auto за Go, так? За допомогою якої ми вже запускали тести. І для того, щоб дістати ремонтний пакедж, ми просто пишемо go-get, назву пакеджа, він піде на цей репозиторій. В даному випадку це git, наскільки знаю, підтримується і Mercurial, і SVN. Дістане сорси і покладе їх в workspace, co-workspace. Він ще називається go-pass. Зараз я поясню його структурку трохи пізніше. Але за допомогою вбудованої функції go можна ще ранити інші команди, там build, test, run. Можна. Тобто, якщо бібліотека це підтримує, ми можемо тут поставити, наскільки я розумію, пам'ятаю, рішотку, та, і ссылку або на конкретний коміт, або на тех, і тоді ми можемо зафіксувати. Але не факт, що автор цієї dependency оформив свій репозиторій таким чином. Тобто, ну, не всі бібліотеки таке підтримують. І часто автори бібліотек забувають просто на це. GoPass – це така environment variable, яку ми дефайнуємо, коли ми ставимо Go. Нам потрібно її задефайнити. І вона вказує на якісь директорії у нас на диску.
І вона має наступну структурку. Тобто тут у нас є бінарники, де лежать якісь бінарники, є пекедж, де лежать якісь специфічні до нашої операційної системи файли. Є найважливіша папочка серце, де лежать сорси. І в цих сорсах, коли ми зробили go-get, так, go візьме той ремоутний пекедж, повністю ремоутний репозиторій, і по суті склонує його просто от сюди, нам покладе в серце. Тобто у нас є тут папочка git, так, і просто склонує його туди. І таким чином от лежать всі сорси там серпаті наших dependency, і тут же ми можемо створити окремий проект, окрему папочку, зробити git init і створити свій власний проект. Тобто для Go немає різниці, чи це ремонтний пекедж, чи це ваш пекедж, це просто окремі репозиторії, в папочці є серце у нього. Та? Тобто у нас може бути там багато репозиторій. Тобто таким чином вони оформили все в одному workspace, і я думаю, це мотивовано тим, що в Go в Гуглі, у них вже, знаєте, у них монорепозиторій, у них все-все-все знаходиться в одному репозиторії. І я думаю, що така організація коду в Go, вона якби мотивована саме такою структурою. Конкуренці, так? Чим відомий Go, чим він славиться. Ця конкурентна модель Go, вона побудована на моделі CSP, запропонованою Тоні Хором у 1978 році. Насправді, там є лінк, Тоні Хор, він проапдейтив цей white paper у 2016 році, виклав його, його можна відкрити, почитати. Там таким сухим науковою мовою описані такі якісь абстракції про конкуренцію, про паралелізм. Кому цікаво, можете відкрити, почитати. І в 78-му році, коли активно розвивався computer science, також десь в районі, в тому районі була представлена як торна модель. Тоді ж Тоні Хор представив цей Concurrency Sequential Processes. І вона попливала не тільки на Go, вона попливала і на таку мову програмування, як OCaml. Попливала на Async в Clojure, це CSP. І вона має таких три основних елементи. Це Go-рутини для виконання. В Go вони називаються Go-рутини. Channel для комунікації і блок Select для координації. І основна ідея цього CSP якраз don't communicate by sharing memory, share memory by communicating. Тобто замість того, щоб домовлятися, як в Java, так, домовлятися, хто зараз має доступ до пам'яті, хто працює там з цією коміркою пам'яті, хто там почекає та поп'є чайок на кухні, вони пропонують, а давайте комунікувати, обмінюючись даними або повідомленнями. Та? Тобто, якщо у нас є якась Go-рутинка, ми можемо її легко створити за допомогою просто keyword.go go і назву функції, і у нас погнала асинхронна робота. Ніякого ID, ніякого результату виконання, механізму для управління, нічого немає. Просто call, function, і у нас запустилась Go-рутинка. Go-рутини, вони легковісні, тобто вони як такі зелені або легкі 3D. І одна програма може мати там сотню або тисячі рутин. Під капотом вони скеджулися, тобто використовуються такі native 3D від операційної системи. І якщо go-рутинка заблокована, вона не використовує thread. Тобто інші go-рутинки можуть використовувати цей thread. Для комунікації між горутинками використовуються ченели. Тобто, знову ж таки, для створення ченел використовуємо будовану функцію make, вказуємо там, що ми створюємо ченел і тип меседжа, який ми можемо покласти в ченел. Тобто, наступним чином ми можемо в якійсь горутинці покласти якийсь меседж в ченел і ось таким синтаксом ми дістаємо значення по ченелу, якийсь меседж по ченелу. Так, звичайно. Тобто досить частий такий паттерн, коли, так як у нас немає ніякого механізму по управлінню, горутинку, нам потрібно якось імплементувати, коли воно завершить своє виконання. І зачастую ми передаємо там
якийсь channel для даних і окремий channel boolean, channel, тобто тут, куди ми можемо покласти тільки boolean для канцелювання. Тобто і вона перевіряє там із cancel, коли воно cancel, то називає щось своє виконання. А з channel? Та-та. Давай, давай. Ну, мейн теж якби ранець як горутина, тобто. Тобто мейн не треба обгортати. Ні. Так. З ченелом можна один те саме значить кілька разів вичитки, чи після вичитки воно звідти? Подивіться. Чат зникає. Воно зникає. Ні, ти вичитав все. Тобто це як к'юшка. Тобто кілька горутин не можете юзати один ченел. Можуть, чому? Вони можуть паралельно собі вичитувати. Один взяв, інший взяв. Але якщо потрібно, треба обробляти всі значення з того channel, не так, то перше. Різні процеси, ті самі значення у паралелі. Ну, це можна по-різному імплементувати, тобто ми можемо кілька ченнелів, таке дублювання мінімальне, але воно буде працювати. Так, можна придумати, по-різному організувати. Окей, channel. Block select. Створюється для керування флоувом виконання. І основна фішка, що він блокується, доки не зможе виконати один з своїх кейсів. Тобто, ось, наприклад, у нас тут є select, а у нас є два кейси. Ми вичитуємо щось з ченнела або записуємо щось з ченнела. Тобто, якщо у нас буде щось в ченнелі, воно вичитає, а якщо не буде, воно піде на кейс 2 і там щось відправить. Тобто, таким чином ми можемо досить легко організувати якийсь флоу. Там вичитувати з кількох ченелів паралельно, тобто якщо якийсь ченел там не має значення, ми можемо працювати над іншим ченелом і так далі. Так. Важливий момент, який кейс з них спрацює коли? Той, що зможе виконатись. Тобто якщо в ченелі int є якийсь меседж, то виконується перший. Якщо не буде меседжа, виконується другий. Так. Тобто він проходить по кейсів, перевіряє, чи не є канал заблокований, чи можна зробити операцію. А якщо в іншому порядку написати, то на який голові не попадає? Так, не попаде. Ну, це демонстраційний таке, тобто я хотів показати синкс, як записати і вичитати. Так? Це залежить, якщо за аута буду читати, то так, а якщо аут буде заблокований, то він провалить. А, ну так, то... А, якщо аут, так, так, так. Так, так. Окей. Так, темка по конкуренції у нас є. Є два ченнели, так? Є main якийсь, створюється два ченнели з таким стрінг. І одразу запускаються дві горутинки, та якась виконується якась робота, і по результату виконання ми записуємо там перший ченел, другий ченел. І є блок select, який там вичитує там одночасно з першого ченелу і з другого ченелу. Давайте запустимо, подивимося, що виконається. Та? Тобто, через те, що друга горутинка вона закінчилась швидше, у нас виконався перший select. І завершилось виконання мейну. Тобто, через те, що у нас. Select, ну, зазвичай ми так оформлювати код не будемо. Зазвичай у нас є якийсь умовно нескінчений цикл, який ранить цей select, та? Щоб ми не завершили виконання. Та. Хотів сказати про те, що це ж не залежить від того, в якому порядку ти кейси задаш. Нема гарантії, що перший виконається той, що зверху. Ага. Немає гарантії. Ні, якраз селекшн випрацьовував по кейсам зверху вниз. Ми просто не маємо гарантії, що в який чинно коли значення прийде. Тобто ось це ми не можемо контролювати. Так, а виконання? Так, мені здається так, що якщо перший кейс зараз може виконатися, то він виконається. Так. От якщо цей селек завернути до нефі цикл, так. І одночасно, в принципі, будуть валідна і. В першому кейсі, в другому, так. То виконається перша, так. Цикл закінчиться і піде на нову ітерацію, і тоді виконається друга. Чи він виконає першу, подивиться, що друга також спрацьовує, і друга виконує. Лише один кейс спрацьовує. Тобто на одну ітерацію. На одну ітерацію один, так. Так, дуже розповсюджений. Так, то виходить, якщо перша наступна завжди, то зробити першу ітерацію. Так, саме. Як використати channel з іншого файлу? Ми робимо make і передаємо його pointer, чи як? Так, тобто channel він і є вже pointer, та, тип. Тобто нам не потрібно робити pointer на channel. Ну, про pointer я зараз трохи розкажу більше.
Але так, тобто ми створюємо channel в якомусь мейні і можемо там передавати по функціям, там передавати його на коротинку. Тобто без проблем. Не тільки там в цьому полі. Окей, ще якісь питання? Добре. Що не можна просто дуже легко зробити пріоритизований селект, тому що якщо прийде значенням 2 channel, щоб нема гарантії. Перші виконувався там те, що ви перші описали, нема такої гарантії. Так. Ну, це через саму природу паралізації, тобто. Так? Тобто, якщо у нас одночасно в 2 ченелах там приходить щось, то немає гарантії, там, що виконається перше чи друге. Але в тому випадку, коли у нас там різниця в секунду, то у нас явно, типу, розумію. Так? Добре. JVC тут достатньо багато. Я сам JVC, тому трошки порівняння з Java. Go Java. Мають наступні спільні риси. Обидва мають синтаксоподібний до C. Статичну типізацію, як garbage collector, та? І тобто, безпечна робота з пам'яттю. Зміни мають якісь дефолтні значення. Та? Є методи, є інтерфейси, є ISO-софт, тобто перевірка по типу. Підтримується reflection, це така більш продвинута фіча, але ну, ця фіча є, існує. Але Go також відрізняється в деяких основних аспектах. Те, що він компілюється в машинну мову, машинний код, в першу чергу, тобто немає ніякої virtual machine. Те, що в них статична лінковка, вона відмовилась від динамічної. Є multiple return, як ми бачили. Обробка помилок зараз поясню, трошки інакше оформлена. І те, що інший алгоритм роботи garbage collector. Go вони спеціально не імплементують такі фічі, як класи, там немає цього ключового слова implements, так, качіна типізація, немає final, є константа, тобто можна задефінити константу, але немає якогось такого будованого механізму для створення immutable структур. Немає ексепшенів і немає дженериків. І не буде, я думаю, ніколи. Те, що ексепшені немає, але обробка помилок вона виконується з допомогою ерорів. Ерор – це, по суті, інтерфейс, який імплементує просто один метод ерор та повертає стрінг. І коли ми виконуємо якусь функцію і нам потрібно там, дати знати, що у нас ерор, ми просто повертаємо ерор. І по стеку ми маємо перевіряти, там, чи результат виконання містить ерор, чи не містить ерор. І також є вбудована функція panic, вона для негайного припинення виконання програми використовується. І цей дизайн за допомогою ерорів, він результує в такий код. Тобто це реальний код з нашого проєкту. І коли у нас виконується якась функція, та, вона повертає ерор. Нам відповідно відразу ж важливо якось реагувати на цей ерор. Тут перевірити, чи він існує, якось залогувати, повернути якусь помилку далі там по стеку. І так само наступний шлях, наступне виконання теж може повернути ерор. І знову ж таки нам потрібно перевірити цю ерор. Тобто такий дизайн він трошки захламляє, я би сказав, код цими перевірками, так? Але якщо там у вас організація коду, вона є такою bad design, такою яка відповідає ідеології Go, то у вас таких перевірок на ерор не має бути там занадто багато. Але залежить від вас. Так. Так. Стосується назви інтерфейсів, структур. Тобто error на попередньому слайді він приватний? Він будований. Відповідно, це будований тип, він доступний для всіх. Так, ну таке виключення, так. Тулінг. Те, що було запитання про версіонування, тобто
Co-get – це кльово, зручно, але немає такої будованої підтримки версіонування. І вони насправді вирішують ці проблеми за допомогою вендорінгу. Тобто додали таку фічу, як вендорінг, коли ми можемо завендорити наші залежності всередині нашого репозиторія. Тобто, по суті, ми комітуємо source code наших залежностей в нашому репозиторії. Тобто, ось, наприклад, всього сервісу номер 2 є вавочка вендор, і всього вендора лежить його залежність. І Go замість того, щоб висчитувати там цю залежність там, з GoPass, він буде брати із папочки вендор, так? А тут воно буде вичитувати якась GoPass. І таким чином ми якби фіксуємо, кажемо, наші залежності будуть таку версію мати, тобто ми їх якби вендоримо собі в наш проєкт. Але таке рішення, воно теж не найкраще, і взагалі в Go там до цього моменту не було якогось стандартного пакетч-менеджера, який би нам допомагав менеджити залежності, версії і так далі. Але зараз вже є проєкт від авторів Go на GitHub, вони вже розробляють, тобто скоро буде GoDeb. І це буде, я думаю, офіційний пакетч-менеджер, який там замінить всі пакетч-менеджери, які там інші розробники зробили. Але ми використовували Glide в своєму проєкті для менеджерів залежності, для управління залежностями. А крім того, Go має вбудовані всякі тули, наприклад, Go-формат, та, які всі обожнюють і ненавидять водночас. Тобто за допомогою нього у нас форматується наш код, і, в принципі, завдяки його існуванню весь код на Go він виглядає однаково. Тобто стилістично він весь однаковий, тому що цей Go-формат, він зашитий має стиль Go, і все, його змінити ніяк не можна. Тобто ви не можете задефайнити цей кастомний стиль. Мінявся він під час зміни версії Go? Go-формат мінявся? Ні, це так. Він змінює тролсу всередині. І через то колізію дуже часто виникали з ідеї, бо ідеї вони використовують свій інструмент, вони не релаються на Go, тобто треба налаштовувати. Іноді відрізнялися форматування. Тобто ніхто вас не форсує його юзати, але всі в Go-світі вони юзаються і форматування, і, ну, і бажано це якби хороший стиль, типу, форматувати світ код. Ні. А також є вбудовано туза Go Imports для організації імпортів там. Є лінтери всякі, документація. Є кодогенерація, тобто теоретично, якщо вам дуже потрібно дженерики, ви можете їх за допомогою кодогенерації зробити. Але, ну, це так, відвращатись треба. Багато інших вбудованих тузів, профайлери всякі. Можна написати дуже легко свою комунальну тузу, це дуже просто. По ідеї немає якоїсь офіційної ідеї, та? Тобто є ідея, і окремо є Golang, зараз вони релізнули. Я використовую ідею з плагіном, коли він там був ще на початках, в цих перших версіях. Є плагіни під Eclipse. Я знаю, багато народу в свій час писало на Atom теж з плагінами. Є підтримка на Emacs, Vim, все, що вам підходить. Мій власний досвід на Go, ми імплементували такий сервіс пошуку вразливостей всередині артефактів. Він мав мікросервісну архітектуру, там був RabbitMQ, Mongo, SQL, REST API. Це все ранилось на докері, але, ну, більшість кастомерів насправді використовували RPM distribution. І ми навіть сканили докері іміджі, тобто ми їх розархівували, шукали розливості всередині іміджів. 34 тисячі лінії коду за рік ми накобасили, в принципі, так нормально. І такі трошки граблів, на які я наступив. Це зовнішньою бібліотеками? Ні, це власне. Питання ще по тулам. Дебагінг. Є якийсь дебагер, може брейкпойнт? Є дебагер. Тобто на початках з дебагером реально були проблеми, і це такі були ідеологістичні баталії. Чи нам потрібен дебагер, чи не потрібен дебагер. Зараз вже є нормальний дебагер, якщо вам потрібно, можете його використовувати. Ну, ідея точно підтримує його, тобто Delph, він зараз нормально дебагає. Я коли девелопав, він працював через раз. Сьогодні працює, завтра не працює. Я просто забив на дебагінг і просто логуванням тестував свій код. 1460, зараз з вендором чи без? Без. А якщо не секрет, чому така кількість?
Я покажу це. Ну, по-перше, всі люди, які працювали над цим проєктом, вони були джавісти. Я джавіст, тобто ми прийшли на Go, і ми не вміли, щоб писати такий ідеометичний код на Go. Там було багато тестів насправді. Що ще? Була шиплась конфігурація, тобто в Go там є нюанс, що ми не можемо файли всередині бінарних ці засунути, та? І конфігурація, вона звичайно засовується в Go-файл. Тобто якісь JSON, YAML, ще щось, воно засовується в Go-файл. Відповідно, кількість лінійок росте, але це не source код. Не. Стовно замовчав, що проект був офігенно складний. Та не був він складний. Ні, ну... Там просто вони поділили це на різні мікросервіси, тобто там було там 5-6 мікросервісів різних і було трохи дублювання коду в цьому плані. Та. Мене ще дуже конфізить падати зі середами, бо та. Ти сказав, що горутіна, ну що скеджулер він якби смартовий, він дивиться, якщо горутіна блочиться, то відповідно не виділяється, ну типу, якби я так розумію, не зайде на ніякого середу. Яким чином це робиться? Там якась тип машина робиться. Це на рівні системи робиться. Ну, а в GVM як акторна модель, як АККА працює, теж якби під капотом. Воно раниться на тредах, так? Але якщо актор заблокований, просто хтось, якийсь інший актор використовує цей тред. Як вони це зробили? Рантайм. Розумний рантайм. Ні, ну я розумію, є типу там Unix, Windows, є там типу QGIS, там можна пользовники робити, але типу, ну окей, ладно, так. Іван може розкаже трохи детальніше. Розкажеш. Окей, граблі. Так, те, що у нас є поінтери, багато поінтерів, і не завжди зрозуміло, коли їх використовувати краще, коли їх краще не використовувати. У нас була така історія, що ми почали щось робити і передавали поінтери на слайс. Тобто слайс він вже є поінтер типом, там в нього вже є міститься поінтер на array. І ми робили ще один поінтер зверху на цей слайс, типу, щоб зекономити, да, трохи даних. Але ну, насправді воно redundant, тому що поінтер на поінтер не має особливого сенсу. Потім може це зрозуміло. Якщо у нас є поінтер, у нас є null поінтер. Тобто він нікуди не дівається, він ще трапляється в рантаймі. Тут наш улюблений null поінтер, він все ще є. Немає дженериків. Спочатку це трохи збивало з пантелику, але потім я якось перелаштувався на ідеологію Go. Тобто, в принципі, воно мене сильно не турбувало. Але на початках було зрозуміло, а як мені тут якось, я хочу менше копіпасти. І в них якраз така ідеологія Go, що якщо треба щось зробити дороге, то зробити це явно. І краще зробити якусь маленьку копіпасту, ніж мати магію, там неочевидно. І ще такий маленький нюанс, те, що, наприклад, якщо ми об'являємо тут слайс, та, попилетим якимось значенням, а якщо ми не поставимо тут кому, та, отут кому, у нас буде compilation error. Це так неочевидно, але трохи це сюрпризом було для мене. Ну і андерскором ми ігноруємо цю зміну, та що в нас не було compilation error знову. Треба представити крапку з кома на кожному рядку, якщо там нічого немає. Ага. Це досить очевидно, якщо про це знає. Ага, ну і я не знав. Окей, так, до речі, так, коли я переходив назад з Go там, на Java трохи коду, та, то дуже було складно вставити цю крапку з кома на кожному рядку. Не знаю чому. Окей, отже, давайте підведемо якісь підсумки. Я приведу тут цитату Дейвіда Квадрата з Аусі. Тобто вони на своїх бекенд-сервісах вони замінили Ruby на Go і вважають, що він не є складнішим за Python, набагато швидший, простіший для читання і підтримки, що важливо. Тобто maintenance, Go, він реально набагато простіше, ніж в деяких інших мовах. І вони використовують Go активно на бекенді, навіть для амазонівських лямб використовують Go. І якщо ви хочете винести з цього доповіді якийсь один слайд, то винесіть оцей. Тобто, те, що простота може бути експресивною.
І досягнути простоти не так легко, але ясність і чіткість, вона варта того. Так, дякую за увагу.